Як ми вже сьогодні казали, сьогодні разом із нами тут у залі в першому рядочку присутні прекрасні наші представниці попередніх років на дитячому Євробаченні. Даріша, Олена Лисенко. Виходьте до сцени, ну вам звичніше біля сцени або на ній безпосередньо бути. Беріть мікрофончик, тому що хочеться почути і вас. Даріша, давай з тебе почнемо, тому що ти раніше виступала на Євробаченні, так? Дитячому. Ну, власне, скільки вже? От 7-й рік, так, після твоєї участі. Що дало тобі дитяче Євробачення тоді, у 18-му році, що зараз відгукується вже в дорослій кар'єрі? Ну, спершу вітаю усіх. Я неймовірно щаслива стати частиною цієї конференції і поділитись своїм досвідом, тим, що я проходила під час свого Євробачення. Безумовно, Євробачення, можна сказати, залишило неймовірний слід у моєму житті. Це величезний поштовх для побудови моєї майбутньої пісенної кар'єри. Це колосальний досвід. І дійсно це дуже крутецька команда Євробачення, яка підтримувала, яка допомагала, яка, можна сказати, стала таким великим тандемом під час створення виступу, під час підготовки і під час виступу на самому Євробаченні. І, мабуть, ну, чесно, це дуже круто пригадувати, і якби була можливість, напевно, повернутись у часи мого Євробачення 2018, я б безумовно 100% повернулась би, адже це дійсно, це крутецький досвід, це друзі по всьому світу, які представляли також свої країни на Євробаченні, це підтримка єврофанів по всьому світу. І, звісно, перш за все, це велика відповідальність, тому що ти представляєш від свого обличчя всю Україну, і ти розумієш, що ти маєш зробити це достойно. Якось так. Дякую. Олено. Так, в першу чергу хочу подякувати Суспільному за запрошення. І це правда, те, що от говорите, що є родина Євробачення, і це правда, тому що відчувається якийсь такий рідний вже зв'язок, коли ти повертаєшся, коли ти згадуєш, і ти бачиш обличчя людей, яких ти дійсно знаєш, і дуже-дуже теплі відчуття всередині. Тож дякую вам. І маю нагоду поділитися трошки своїм досвідом і дати якісь практичні поради тим, хто буде подавати заявку на національний відбір цього року. Я брала участь у національному відборі 2 рази, у 2020 році, у 2021 році, коли я перемогла. І те, що можу сказати, не зупиняйтесь, не припиняйте мріяти. Тому що от, я завжди говорю, мрійте та дійте. І ці 2 компоненти, вони правда дають такий найбільший результат, найпотужніший. Тож не забувайте про це. І батьки, які зараз мене чують, підтримуйте своїх дітей. Обов'язково, тому що їм ця підтримка дуже потрібна. На самому дитячому Євробаченні, так як і на національному відборі, панує така дуже дружня, правда, атмосфера. І учасники один одного підтримує вся команда Суспільного учасників. І я дуже бажаю, щоб так воно і продовжувалось, щоб ця дружня сім'я, вона тільки зростала. З порад, які можу ще дати, це вірте у себе і не забувайте про те, що всі мрії, вони обов'язково здійснюються, якщо в серці є правда, велике бажання. Не забувайте про те, що дитяче Євробачення такого самого рівня, як і доросле Євробачення, та сама делегація, та сама велика сцена. І от кожного разу я наполягаю на тому, щоб дитяче Євробачення популяризувалось в Україні. Це дуже важливо. Тож підтримуйте своїх дітей. І от ще можу зазначити про те, що дуже важливо – це сон. Тому що на самому дитячому Євробаченні всі підлітки, всі діти, і ми всі дуже хотіли якось наговоритись, наспілкуватись. У мене ще досі залишились друзі після дитячого Євробачення, з якими я досі спілкуюсь. Сара Джеймс, яка представляла Польщу, Леві Діас, який представляв Іспанію. І ми досі спілкуємось. Я пам'ятаю, навіть були моменти, коли ми дуже засиджувались, але треба розуміти те, що в першу чергу дитяче Євробачення – це велика відповідальність, це велика праця, до якої треба бути готовим, тому що артист, який представляє Україну, це дуже велика праця. І важливо розуміти те, що треба серцем відчувати те, що ви любите, те, що ви робите. Любіть музику, і тоді музика буде любити вас. Клас, дякую, Олено. От, власне, я хотів у вас практичних порад запитати, ти вже сама все розповіла, Даріша, твої практичні поради тим, хто вже подав заявку, чи думає, чи подати заявку, так? Що треба робити, щоб спочатку в лонг-лист, потім в шорт-лист, потім виграти нацвідбір і потім поїхати представляти свою країну? Що треба робити? Ну, я можу сказати так, що навіть ті, хто вже подали свою заявку,
не дивлячись на те, чи потраплять вони до 15-ки, чи не потраплять, вони вже мають розуміти, що це вже досвід, це вже щось, що вони проходять. Це дуже велика ступінь, можна сказати, для їхнього віку. Це дуже круто, тому що навіть коли ти, можна сказати, не потрапив на Євробачення, якщо ти не є представником, ти все рівно отримуєш від цього певний шматочок, який ти в подальшому будеш використовувати для реалізації своєї творчості. Ну і, звісно, перш за все, уже ті, хто потраплять в 15-ку, мають розуміти, що це дуже велика відповідальність. Треба бути готовим до всього. Адже, як Олена правильно зазначила, що дитяче Євробачення абсолютно ніяк не відрізняється від дорослого, тому що, як на мене, це навіть ще важче. Адже дорослі, вони уже і ментально, і фізично більше готові до тих навантажень, які чекають їх на Євробаченні. А дітки, які їдуть на дитяче Євробачення, вони, можна сказати, беруть на себе ще більшу відповідальність і ще більше сил їм потрібно для того, щоб реалізувати усе задумане і все, що вони готують на дитяче Євробачення. Тому, перш за все, більше сил, більше віри у себе. Тому що я пам'ятаю, як мені багато хто казав, що ти розумієш взагалі, які це масштаби, ти їдеш представляти Україну на дитяче Євробачення, ти щось зробиш не так, ти не впораєшся, ти не в силах зробити те чи інше. Але я безмежно вдячна команді, я безмежно вдячна родині за те, що вони мене підтримали, і за те, що ми дійсно змогли реалізувати усе задумане. І я надію, що я дійсно з гідністю представила Україну у свій рік, і це було дійсно дуже круто. Тому сил вам, наснаги і, перш за все, віри у себе, адже ви спроможні на все. Дякую. Дякую. Дякую вам. Дякую, наші чарівні, прекрасні Олена Усенко, Даріша. Дякуємо вам.